Вітаємо вас! Незмінно у цей час на телеканалі «Поділля Центр» ми підбиваємо підсумки дня. Які події четверга, 3 вересня, уже стали історією, дивимося нашому випуску. Хмельниччина палає. В Ізяславському районі згоріло майже 50 гектарів лісу. Мирний мітинг, що переріс у криваві сутички. Внаслідок останніх заворушень під Верховною Радою затримано 6 подолян. Новий старий очільник. У Хмельницькому університеті управління і права переобрали ректора. Велика пожежа сталася в Ізяславському районі. Поблизу села Хотинь-2 зайнявся ліс. Вогнеборцям довелося боротися з верховою пожежею на 9 гектарах та низовою на 37 гектарах лісу. До ліквідації пожежі залучалися сили і засоби Шепетівського зведеного загону, який був піднятий за сигналом «Збір аварія», а це більше 120 чоловік особового складу Державної служби надзвичайної ситуації та понад 20 одиниць пожежної та спеціальної техніки з 9 районів Хмельницької області. Крім того, на пожежі працювало більше 80 працівників Ізяславського, Славутського, Шепетівського лісгоспів, пожежні розрахунки військових частин та місцевої пожежної охорони. Ускладнювало гасіння пожежі це те, що сильні пориви вітру, швидке розповсюдження пожежі і те, що більше 80% насаджень складало сосновий ліс. Пожежна техніка розосереджувалася по периметру пожежі, проводилось відсікання поширення вогню. Працівники лісгоспів вирубували дерева та влаштовували додаткові мінералізовані смуги на шляху поширення вогню. Повністю пожежу вдалося ліквідувати лише 3 вересня о 5:30 ранку. Для недопущення повторного займання на місці події залишаються чергувати рятувальники. У димовій завісі обласний центр на перехресті Старокостянтинівського шосе та Прибузької зайнявся торф. О 11 годині дня на першу державну пожежну рятувальну частину поступило повідомлення про густе задимлення в районі вулиці Староконстантинівське шосе. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить торф. Наразі проводиться гасіння за допомогою 2 відділень першої державної пожежної рятувальної частини. На даній території пожежа гаситься вперше, оскільки тут завжди було болотисті болото, води багато було. І на даний момент багато торфів по нашій області і в районі Хмельницького зараз горять через те, що велика засуха. Ще одне займання торфу надзвичайники намагаються ліквідувати на Давидковецькому перехресті, що на межі обласного центру та району. За останній тиждень рятувальники зафіксували надзвичайно велику кількість пожеж – 11 випадків займання сухої трави і 5 торфу. Тому закликають подолян бути обережними. Шановні громадяни, Державна служба України з надзвичайних ситуацій Хмельницької області звертається до вас з застереженням дотримуватись правил пожежної безпеки в екосистемах, не допускати залишення запалених вогнищ, викинутих недопалків, адже це може призвести до масштабної пожежі. Із полону бойовиків додому на Хмельниччину повернулися 3 бійців, котрих тримали ОДНР ще 3 грудня минулого року. Їх звільнили 27 серпня. Анатолій Цимбалюк з полонного, В'ячеслав Васильків з Полонського району та Сергій Бретоусов з Хмельницького району. Нині у списку осіб, що незаконно утримується, 156 військових, представників добровольчих батальйонів і цивільних. Повідомила уповноважений президента України з питань мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях Ірина Геращенко. Хмельницькі свободівці у столиці допомагають 6 затриманим подолянам. Наразі суд обрав їм запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою. У Києві перебуває і керівник Хмельницької обласної організації ВО «Свобода» Олександр Семчишин. Він вважає, що сутички, поранення і, як наслідок, смерті 31 серпня під стінами Верховної Ради були вміло спровоковані. Мета – дискредитувати праворадикальну політичну силу перед початком виборчої кампанії в державі. Мирний мітинг, що переріс у криваві сутички під стінами Верховної Ради, хмельницькі свободівці називають провокацією і розповідають, що саме спричинило протистояння 31 серпня. Кордон міліції чи працівники міліції рушив на людей, потоптали фотографії героїв російсько-української війни, загиблих, які стояли от на краю мітингу. І після того розпочалися сутички.
абсолютно виглядало як відверта провокація, спланована, не спланована. Я дуже сподіваюся, що це об'єктивне слідство мало би встановити. Лідер подільських праворадикалів каже, провокація спрямована насамперед на дискредитацію вказаної політичної сили. Нагадаємо, під час брифінгу 31 серпня міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков звинуватив «Свободу» у заворушеннях. Я впряму обвиняю Олега Цігнібога, його партію «Свобода». Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция. Я наблюдал видео, видел фотографии, фотодокументы, когда господин Цігнібок стоял вместе и рядом, когда избивали солдатов Национальной гвардии. Немає ніякої взагалі логіки, немає ніякого пояснення, для чого такі речі були в свободі за два місяці до виборів. Ніякого там піару тут і бути не могло. І свобода готувалася і мала проводити нормальну акцію протесту, мирну акцію протесту, яких вона провела незлічену кількість, в тому числі в Хмельницькому. На сьогодні затримані шестеро подолян, двоє з яких є членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наразі суд обрав їм запобіжний захід – два місяці тримання під вартою. Щоправда, законних підстав на це немає, вважають свободівці, а суд називають судилищем. Жодного доказу немає, жодної людини немає ніде на фото, вона не присутня там ніде під час їх тих сутичок. Є свідок, який запевняє, де він бачив ту людину. Суд ні на що не зважає. Без адвоката, без прокурора, без людей, які прийшли на підтримку, зачитує ухвалою, і людину затримують на два місяці. Не вірять учасники акції протесту і в провину Ігоря Гуменюка. Тому вимагають об'єктивного слідства, а також експертизи для встановлення особи людини, яка кинула смертоносну гранату під стінами Верховної Ради. Вина людини може доведена тільки бути судом, і все. Тільки суд може встановити, він, не він. Там є якась людина в масці, в медичній, невисокого зросту. Тільки експертиза може довести, чи то він, і що він, власне, кидав. Зі слів кам'янецьких свободівців, які його добре знали, ну він дійсно дуже розумна, освічена, патріотична людина. Вони кажуть, що вони навіть близько не допускають, що він міг би таке зробити. Олександр Семчишин наголосив, свободівці захищатимуть своїх побратимів і допомагатимуть їм відновити справедливість. Він застеріг журналістів від передчасних висновків і тим паче навішування ярликів. Адже дві третини затриманих – це справжні патріоти України, активісти Революції Гідності та учасники російсько-українського збройного конфлікту. Нагадаю, у пікеті під стінами Верховної Ради 31 серпня внаслідок вибуху було поранено понад сотню нацгвардійців. Троє з них померли в лікарні. Як оприлюднили згодом, гранату у правоохоронців кинув подолянин Ігор Гуменюк, боєць батальйону «Січ» і донедавна член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Загалом у кривавих сутичках під Верховною Радою того дня постраждали 122 особи. Серед них 20 бійців, які повернулися з АТО, і два журналісти з Франції. Хмельницький університет управління та права обирав ректора. Серед кандидатів на заміщення цієї посади – теперішній ректор закладу Олег Омельчук та проректор з міжнародних зв'язків Хмельницького національного університету Микола Йохна. Ще один учасник передвиборчої гонки – Олег Лазур – зняв свою кандидатуру до початку виборів. Це перші вибори ректора Хмельницького університету управління та права за 23 роки існування цього навчального закладу. Зробити свій вибір і вплинути на подальшу долю університету мали можливість майже півтори сотні виборців. Голосувати мають право усі наукові і науково-педагогічні працівники, які працюють за основним місцем роботи. Таких в нас є на сьогодні 108. Це береться за основу, це основи 75%. Решта більше 15% має бути – це студенти. І до 10% це мають бути штатні працівники, які не є науковими і науково-педагогічними. Загальна чисельність виборців 144. На виборчій дільниці присутні спостерігачі – від кандидатів та громадських організацій краю. Запевняють, голосування відбувається за усіма правилами – чесно та прозоро. Провокацій немає. Зараз вибори проходять дуже добре, немає ніяких порушень. Поки на вайгоні, принаймні, відбувається все в такому спокійному режимі, доволі чемно, між собою ведуть сторони, по обидві барикади, будемо так казати, це сторона спостерігачів і сторона учасників. Виборці голосують активно, висловлюють сподівання, що правда не на камеру, що новообраний очільник вузу проведе радикальні зміни в закладі і виведе його в число найкращих вишів не лише краю, але й України. А ще не допустить фінансового банкрутства університету. Явка в нас сьогодні на дільниці висока, всі працівники серйозно поставилися, от атмосфера панує теж така мирна, можна сказати.
Ну і будемо бажати, будемо очікувати результатів і бажати переможцю втілити в життя свою передвиборчу програму. Вибори ректора завершилися перемогою теперішнього очільника Хмельницького університету управління та права. За Олега Омельчука проголосували 77 осіб зі 140, котрі прийшли на виборчу дільницю. А за його опонента було віддано 61 голос. Ще два виборці проголосували проти всіх. Новий старий очільник вузу – доктор юридичних наук, який спеціалізується на кримінальному праві. Він має 9 років стажу педагогічної роботи у вищих навчальних закладах, з яких 6 працює у Хмельницькому університеті управління та права. Під час своєї другої каденції Олег Омельчук планує реорганізувати навчальний процес у вузі з метою підготовки високопрофесійних та конкурентоспроможних фахівців. А ще хоче налагодити тісне міжнародне співробітництво з закордонними вузами та зробити прозорою систему управління університетом. У другій частині нашого випуску про вибори, які мають бути чесними, про рибні кладовища та перемоги наших земляків-спортсменів. Рухаємося далі. Йдеш до влади, готуй декларацію. Активісти громадського руху «Чесно» провели публічний форум «Стеж за грошима». Рибне кладовище у Ярмолинецькому районі. Жителі села Солопківці потерпають від жахливого смороду. Новини спорту. Хмельничанка Софія Сікорська стала чемпіонкою етапу Кубку світу з тхеквондо G1. Кладовище риби утворилося в селі Солопківці Ярмолинецького району. Тамтешні жителі потерпають від неможливого смороду, який доноситься з пересушеного ставка. Водойма перебуває на балансі сільської ради. Селяни звинувачують сільського голову у бездіяльності, а він вважає винною у всьому спеку. Тему продовжує наша кореспондентка. Людмила нещодавно приїхала у Солопківці навідати своїх батьків, які живуть біля місцевого ставка. Проте замість приємної домашньої атмосфери – нестерпний сморід на всю околицю. Дівчина розповідає, все почалося навесні, коли місцева влада приспустила став. Коли цей став, в принципі, був наповнений водою і почали там з іншої сторони скаржитися, що там комусь підтопило город, чи там сталося там таке в них… який там невідомо, чи це взагалі їхній город, чи це до Орана там долина. Голова селищної ради прийшов з хлопцями, з дільничим нашим і розкрили сточну трубу. Відкрили сточну трубу, яку після того вже ніхто не контролював. А далі спека зробила свою справу. Вода майже вся висохла, а риба, яка скупчилася біля греблі, здохла. І вже два тижні сморід від її решток дошкуляє усім. Кажуть, зверталися до сільського голови, проте досі нічого не зроблено. Ну, можна якісь міри прийняти, щоб задихнутися ні в хаті, ні в кухні, ніде нема спокою. Я їсти не можу зварити, мені 70 літ. Ходимо до школи, мусимо будемо обходити далеко, другою стороною, бо того, що невозможно прийти. Дитині закриваємо носика постійно. В хаті не можна не відкрити ні вікна, нічого. Сільський голова, який тільки кілька днів як повернувся з відпустки, не заперечує, що ставок доводилося приспускати. Проте переконаний, у всьому винна аномальна спека. Ці рибаки, які там колись за ним рибачили, закривали мішки, камінці і забивали трубу, щоб вода більше була вода. Підтоплювало городи і підтоплювало саму греблю. Ніколи вода там не висихала, щоб хіба як спускали рибу, став спускали тоді. А так ніколи вода ж не висихала. Це перший рік, що так висох став. І у бездіяльності, запевняє голова, його нема чого звинувачувати. В станцію я дзвонив. І що? Ну, ви зберете рибу і закопайте її. В МНС я дзвонив, вони сьогодні я з ними був, щоб чи якісь дали, допомогли з ним на ЧЕС, щоб зібрати ті противогази. І зараз він дзвонює, щоб ви зберете, це треба. Це обов'язково. Ну, нас розумієте так, як рибачите, то є кому. А якщо їх все, то це проблеми мої. Ну, нічого буде, ми їх рішимо. В екологічній інспекції кажуть, схожих випадків у цьому сезоні дуже багато. Утім, такої ситуації можна було й уникнути. Синоптики ж би попереджали, але ніхто на це не звертає уваги. Провести заходи по очищенню однозначно. Mm-hmm. Будемо сподіватися, що підуть дощі, вона трошки вода розбавиться і ситуація трошки покращиться. Збільшиться об'єм води, концентрація цих всіх шкідливих речовин зменшиться. Mm-hmm. Десь трошки промиється, десь природні процеси спрацюють. Світлана Золота, Михайло Габрук з Ярмолинецького району для інформаційного випуску. Штраф від 51 до 200 гривень сплатять азартні гравці, коли їх спіймають на гарячому – за рулеткою, покерним столом чи одноруким бандитом.
Організаторам же забороненого в Україні грального бізнесу загрожує штраф до 800 тисяч гривень. Про це йшлося на брифінгу начальника управління боротьби зі злочинністю у сфері економіки обласного управління МВС Олександра Федоровича. Від початку року в області закрито 5 підпільних казино, 3 в Хмельницькому, решта в Кам'янці-Подільському. Вилучено 200 одноруких бандитів, покерних столів і рулеток. Міліція просить подолян повідомляти на 102 про всі відомі факти, що стосуються грального бізнесу, який часто ховається за вивісками інтерактивних клубів. Ідеш до влади – готуй декларацію. Активісти громадського руху «Чесно» провели публічний форум «Стеж за грошима». На зустріч запросили представників громадських організацій, виборчих штабів, партій та претендентів на посаду міського голови Хмельницького. Головна мета руху – зробити виборчий процес якомога чіткішим, прозорішим за рахунок контролю над фінансами політичних партій та кандидатів. Як саме, дізнавалася Надія Короляк. Хочеш очолювати громаду, переконай її у прозорості своїх намірів та законності своїх статків. Активісти громадського руху «Чесно» наголошують, виборці повинні питати в кандидатів, за які кошти ті організовують виборчу кампанію, та стежити, чи мають потенційні народні обранці реальні проекти, які справді хочуть і можуть реалізувати. Ми підписуємо петицію тільки з двома вимогами. До 1 жовтня, щоб кожен оприлюднив свою декларацію про доходи за минулий рік, до 20 жовтня повний фінансовий детальний звіт за витрати на виборчу кампанію. Насамперед, кандидати в мери та партії. Будемо вести просвітницьку кампанію, пояснюючи людям дві речі: навіщо нам депутат і як ним користуватися. І друге, як читати програми. Як читати програми, щоб тебе не пошили в дурні. Бо якщо тобі розказують, що тут підвищать пенсії чи знизять тарифи на газ, це не регулюється на місцевому рівні. І, відповідно, вас дурять. Або дурять себе кандидати. Також ще один інструмент для контролю за фінансами потенційних народних обранців – мобільний додаток «Мисливець за рекламою». Це своєрідна новація, за допомогою якої волонтери хочуть змусити кандидатів звітувати про кошти, витрачені на зовнішню рекламу. «Мисливець за рекламою» – такий мобільний додаток, який дозволяє фотографувати будь-який рекламний носій зовнішній і його геолокувати легко. По GPS – хоп, і знайшлося. Потім, коли вони звідти забудуть, ми можемо зловити і порівняти, чи в дійсності не забули про ті білборди і за які гроші їх оплатили. Активісти «Чесно» на місцях детально вивчатимуть політичну біографію кандидатів на посаду, зокрема міського голови. У нас є там невеличкий штаб, де ми будемо вести дослідження самих кандидатів. Кандидатів у розрізі фігурування в антикорупційних розслідувань, у розрізі, чи нададуть вони декларації, чи вони відкриті до громади, щоб показати, за що вони живуть. Також в регіональних осередках «Чесно» будуть раді бачити волонтерів. Детальніше про це усі охочі можуть дізнатись на офіційному сайті руху та в мережі Facebook. А про результати дослідження активісти організації обов'язково прозвітують на прес-конференціях напередодні виборів. Усю інформацію нададуть у формі інфографіки та намагатимуться максимально розповсюджувати її серед громадськості. Півтора року тренувань і вперед підкоряти світ. Хмельничанка Софія Сікорська стала чемпіонкою етапу Кубку світу з тхеквондо G1, що відбувся в Польщі. Дівчина виступала в віковій групі кадети. Окрім золота, в арсеналі збірної області – срібна та бронзова нагороди. Цій дівчині впевненості не позичати. У цілеспрямованої та рішучої Софії Сікорської захоплення відповідне. Займається тхеквондо. Це бойове мистецтво, каже 11-річна спортсменка, загартовує характер. Часу для страху і хвилювань немає. Навіть перед таким важливим стартом, як етап Кубку світу. Я їхала дуже розслаблено і впевнено. Я знала, що я займу перше місце. Шлях до чемпіонства проліг через 4 поєдинки. Перший бій в мене був з білоруською. Я з нею питалася більш акуратно роботи. Я в неї виграла 6-1. Другий бой в мене була з фінкою, вона трішки нижче була за мене ростом, тому я в неї виграла 9-3. Та цей бой був найскладніший. Третій бой в мене був з чешкою, я в неї виграла 8-1. А останній фінал я в неї вийшла на чешку, я в неї виграла 6-2.
Іншого результату від Софії не чекали. Програш не в її стилі. Як свідчення – неодноразові перемоги на змаганнях різного рівня. Вона чемпіонка області двічі, вона призерка етапу чемпіонату України по кадетах, по юнаках вона двічі срібна призерка і чемпіонат України серед кадетів ми маємо бронзу. Це з урахуванням того, що спортсменка лише зайшла. Вона серед своїх суперниць наймолодша. Якої погоди чекати нам 4 вересня у п'ятницю, дізнаємося з прогнозу синоптиків. Він і завершить наш випуск. 4 вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ. Вдень короткочасний дощ, подекуди гроза. Вітер західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 12-17, вдень 23-28 градусів тепла. У Хмельницькому повітря прогріється вночі до 14-16, вдень до 25-27 градусів. 5-6 вересня дощитиме, а в наступні дві доби переважно без опадів. Температура повітря поступово знизиться. Нічна до 7-12, денна до 17-22 градусів із позначкою плюс.